Оперативна інформація станом на 18 годину 28 березня щодо російського вторгнення. Триває 398-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом доби противник завдав 11 авіаційних та 2 ракетних удари. Здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Адже ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни. Продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. Сьогодні внаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Богодухів Харківської області постраждали цивільні люди, пошкоджені приватні будинки. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом доби підрозділам Сил оборони України було відбито 24 атаки противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіврському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Білопілля і Волфани Сумської області, а також районів населених пунктів Тимофіївка, Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Красне, Стариця, Огірцеве, Комісарове, Устинівка та Строївка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Крохмальне, Білогорівка, Верхньокам'янське та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кам'янка, Красне Перше, Фегулівка, Новомлинськ, Кутьківка, Дворічна, Западне, Вільшана, Кислівка, Берестове Харківської області, Невське, Кузьмине, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут. Проте наші захисники мужньо тримають місто, відбивають численні атаки противника. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Оріхово-Васильівка, Іванівське та Озерянівка Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Васюківка, Міньківка, Оріхово-Васильівка, Новомаркове, Хромове, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Курдюмівка, Дружба, Шуми та Майорськ Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник ввів наступальні дії в напрямку населених пунктів Степове, Первомайське, Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, серед них Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Степове, Ласточкіне, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Мар'їнка, Побєда, Парасковіївка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив обстріли населених пунктів Новосілка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони за добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також склад боєприпасів. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!